The science can have a feminine face. It is interesting that in Ukrainian language, the word itself, science, is a feminine gender. Наука – вона. And thanks to the project STEM is STEM, you can see 12 faces of Ukrainian science, a woman who made a considerable contribution not only in developing Ukrainian science, but also had a big impact on the largely universal science in every almost domain that we might mention. Мене звати Поліна Бойчук, Бойчук Поліна Олександрівна, я проєктний менеджер STEM SFM. Це проєкт, який називається «Наука-це вона». Він, ідея цього проєкту з'явилася минулої осені, коли ми сиділи разом з командою STEM SFM, благодійного освітнього проєкту, та його ініціатором Сергієм Токарєвим і обговорювали науковець. І ми вирішили через спільноту STEM SFM дізнатися, чи знають молоді дівчата українських науковець. Зібрали 12 фантастичних жінок, які зробили просто фантастичні виходи в різних сферах науки, і намалювали їхні портрети. Ця виставка, да, ми не очікували такий інтерес з боку суспільства, як в Україні, так і за кордоном. І ця виставка зараз буде подорожувати світом. Зараз ми з вами знаходимося в Брюсселі. Наступні виставки в нас заплановані на різні міста Європи. Це Париж, Амстердам, Лондон, а також плануємо поїхати і за океан до Сполучених Штатів Америки. Звичайно, немає нічого поганого в тому, що цю виставку сприймають як і гендерну тематику, але ці жінки, вони дуже відомі по всьому світу. Наприклад, якщо ми подивимось на цей портрет, це портрет Світлани Арбузової, вона просто фантастична молода жінка, і завдяки її винаходу батьки зараз задумуються про дітей, можуть зробити біологічний скринінг. Винаходом користуються по всьому світу, але дуже шкода, що в Україні не знають про те, що це зробила наша українська науковиця. Взагалі проект підтримують міжнародні організації, це ООН «Жінки України» та ЮНІСЕФ. І згодом ми почали співпрацювати з Міністерством закордонних справ. І коли ми говорили з працівниками міністерства, вони сказали, це просто чудова ідея, що ми можемо показати Україну як сучасну державу, яка підтримує питання гендерної репрезентативності в науці, в технічних галузях. І в нас виникла така синергія, тепер ми тут в посольстві України в Бельгії.